Казка про Оха. Колись то давно, не за нашої пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі. Жив собі убогий чоловік з жінкою. А у них був один син. Та й таке леда, що той одинчик, що лишенько, нічого не робить і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить. Та просцем пересипається, ніколи не злазить. Як подадуть їсти, то й їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, сину, робить, що ти ні до чого не дотепний? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно хліб їси, так йому не до того сидить. Та просем пересипається. Журились, журились батько з матір'ю, а далі мати й каже, Що ти такий, старий, думаєш, з ним, що вже він до зросту дійшов а такий не до тепа, нічого робить не вміє. Ти б його куди отдав, то отдав, куди найняв, то найняв. Може б, його чужі люди, чого вивчили. Порадились, батько і отдав його у кравців вчитись. От він там побув днів зотри, та й утік, виліз на піч, знов простцем пересипається. Батько його вибив добре, оддав до шевця шевства вчитись. Так він і звідтіля втік. Батько знов його вибив і оддав ковальства вчитись. Так і там не побув довго, втік. Батько. Що робить? Поведу, каже ледащу, в інше царство. Де найму, то найму. Може, він від тіля не втече. Узяв його й повів Йдуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс, притомилися трохи. А там над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже, притомився я, сяду, відпочину трохи. От сідає на пеньок та ох, як же я втомився. каже. Тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок сам зморщений. А борода зелена аж по коліна. Чого тобі? питає чоловіче, треба від мене. Чоловік здивувався, де воно таке диво взялося, та й каже йому Хіба я тебе кликав, одчепися? Як же не кликав? каже дідок, коли кликав? Хто ж ти такий? пита чоловік. Я, каже дідок, лісовий цар ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі я тебе й не думав кликать, каже чоловік. Ні, кликав? Ти сказав ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав. Куди ж ти йдеш? пита ох. О світ за очі, каже чоловік. Піду оцю дитину наймати. Може його чужі люди навчать розуму. Бо у себе дома що найму, то й утече. Найми, каже ох, у мене, я його вивчу. Тільки з такою умовою. Як вибуде рік та прийдеш по нього, то як пізнаєш його, бери, а не пізнаєш, ще рік служитиме в мене. Добре, каже чоловік. Погодилися. Чоловік і пішов собі додому, а сина повів ох до себе. От як повів його ох, та повів аж на той світ під землю, та й привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої. А в тій хатці усе зелене, і стіни зелені, і лавки зелені, і охова жінка зелена, і діти. Сказано все, все. А за наймичок оха Мавки. Такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже Ох, наймитку та поїси трохи. Мавки подають йому страви і страва зелена. Він поїв. Ну, каже Ох, піди ж наймитку дровецю рубай та наноси. Наймит пішов. Чи рубав, чи не рубав, ліг на дрівця і заснув. Приходить ох, аж він спить. Ох звелів на носить дров, поклав на дрова зв'язаного наймета, підпалив дрова, згорів наймет. Ох тоді взяв попілець, за вітром розвіяв, а одна вуглина й випала з того попелу. Ох тоді її сприснув живущою водою. наймет знов став живий, тільки вже моторніший трохи. Ох знову звелів наймитові дрова рубати. Той знову заснув. Ох, підпалив дрова, наймета спалив, попілець вітром розвіяв, вуглину сприснув живущою водою, наймот знову жив і став такий гарний, що нема кращого. От ох спалив його і втретє. Та знову сприснув вуглину живущою водою і з того ледачого парубка. Та став такий моторний та гарний козак, що ні здумать, ні згадать, хіба в казці сказать. От вибув той парубок рік. Як вийшов рік, батько йде по сина. Прийшов у той ліс до того пенька обгорілого, сів та й каже. Ох! Ох, і виліз із того пенька та й каже Здорово, був чоловіче, здорово! ох. А чого тобі треба, чоловіче? питає ох. Прийшов, каже, по сина. Ну, і ти, як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш, ще рік служитиме. Чоловік і пішов за охом. Приходить до його хати. Ох взяв, виніс мірку проса, висипав, назбігалось повно півнів. Ну, пізнавай, каже ох, де твій син? Чоловік дивився-дивився, усі півні однакові, один в один, не впізнав. Ну, каже ох, ти ж собі, коли не пізнав, ще рік твій син служитиме в мене. Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік знову йде до оха. Прийшов до пенька. Ох, каже, ох до нього виліз. Іди, каже, пізнавай. Увів його в кошару аж там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не пізнав. Іди собі, коли так додому. Твій син ще рік служитиме у мене. Чоловік і пішов, журячись. Виходить і третій рік. Чоловік іде до оха. Іде та йде. Аж назустріч чому дід. Увесь як молоко білий, і одежа на ньому біла. Здоров, чоловіче. Доброго здоров'я, діду. Куди ти йдеш? Піду, каже, до оха виручать сина. Як саме? Так і так, каже чоловік, і розказав тому білому дідові, як він охові отдав у найму свого сина, і з якою умовою. Е, каже дід, погано, чоловіче, довго він тебе водитиме. Та я вже, каже чоловік, і сам бачу, що погано, та не знаю, що його й робить тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені мого сина вгадать? Знаю, каже дід. Скажіть же й мені, дідусю, голубчику, бо все таки який він не був, а мій син? Слухайся, каже дід, і як прийдеш до оха. Він тобі випустить голубів. То ти не бери ніякого голуба. Тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та обскубуватиметься. То твій син. Подякував чоловік дідові та й пішов. Приходить до пенька. Ох. каже. Ох виліз до нього і повів його у своє лісове царство. От висипав ох мірку пшениці, наскликав голубів. Назліталась їх сила і все один в один. Пізнавай, каже ох, де твій син? Пізнаєш твій, не пізнаєш мій. От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею сам собі. Надувся та обскубиться. Чоловік і каже, Ось мій син. Ну, вгадав, коли так бери. Узяв, перекинув того голуба і став з нього такий гарний парубок, що кращого і на світі немає. Батько зрадів дуже, обнімає його, цілує, раді обидва. Одім же, сину, додому. От і пішли. Йдуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у оха було, син розказує. То знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. А далі батько й каже Що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний і ти бідний. Служив ти три роки та й нічого не заробив. Не журіться, тато, все гаразд буде. Глядіть, каже, тут полюватимуть за лисицями паничі. То я перекинусь хортом та піймаю лисицю. Паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за триста карбованців. Тільки продавайте без ретязя. От у нас і гроші будуть. Розживемось. Ейдуть йдуть та йдуть, аж на узліссі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють. Лисиця не втече, хорт не дожене. Син зараз перекинувся хортом, догнав ту лисицю піймав. Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт. Мій добрий хорт, продай його нам. Купіть. Що тобі за нього? Триста карбованців без ретязя. Нащо ну, нам твій ретязь? Ми йому позолочений зробимо. На сто? Ні. Ну, бери гроші. Давай хорта. Одлічили гроші, взяли хорта давай полювати. Випустили того хорта знову на лисицю. Він, як погнав лисицю, то погнав аж у ліс. Там перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Йдуть та йдуть, батько й каже. Що нам, сину, це грошей? Тільки що хазяйством обзавестись, хату полагодить. Не журіться тату, буде ще. Тут, каже тато, паничі їхатимуть по перепелиці з соколом. То я перекинусь соколом, а вони мене купуватимуть. То ви мене продайте знов за триста карбованців без шапочки. От ідуть полем. Паничі випустили сокола на перепела. Так сокіл женеться, а перепел тікає. Сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом. Так зразу й насів того перепела. Паничі побачили. Це твій сокіл? Мій. Продай його нам. Купіть. Що тобі за нього? Як дасте триста карбованців, то беріть собі сокола, тільки без шапочки. Ми йому парчеву зробимо. Поторгувались, продав за триста карбованців. От паничі пустили того сокола за перепелицею. А він як полетів, та й полетів у ліс. Там перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо, каже, іти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте. Дадуть вам за мене тисячу карбованців. Тільки продавайте без недоустка». От то ходять до містечка там, чи що, аж ярмарок. Син перекинувся конем. Такий кінь, як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за недоуздок, а він гарцює, копитами землю вибиває. Тут понасходилось купців торгують. Тисячу каже, без недоустка, той беріть. Та навіщо нам цей недоуздок? Ми йому срібну позолочену уздечку зробимо. Дають п'ятсот. Ні. А це підходить циган. сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? Тисячу без недоустка. Е, дорого, батю, візьми п'ятсот з недоустком. Ні, не рука, каже батько. Ну, шістсот, Бери. Як узяв, той циган торгуватися, як узяв, так чоловік не спускає. Ну, бери, батю, тільки з недоустком. Е, ні, цихане, недоуздок мій. Чоловіче, добре, де ти бачив, щоб коня продавали без уздечки. І передать ніяк. Як хочеш, а недоуздок мій, каже чоловік. Ну, батю, я тобі ще п'ять карбованців накину, тільки з недоустком. Чоловік подумав не до уздук, яких там три гривні вартий, а циган дає п'ять карбованців, взяв і віддав. Пішов чоловік, взявши гроші додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха, вище дерева, нижче хмари. От спустились у ліс, приїхали до оха. Він того коня поставив на стайні, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, каже жінці. Ото обідню годину бере ох того коня заповід, веде до водопою, до річки, тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить та й перекинувся оконем та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувсь і собі щукою, та давай ганятися за тим окунем. Так оце, що нажене, то окунь от стовбурчить пірця та хвостом повернеться, а щука й не візьме. От вона дожене та Окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаємо з тобою. Коли ти, кумонько, хочеш балакати, каже окунець щуці, то я й так чую. Знову що нажене щука оконя та окунець, окунець, повернись до мене головою. Побалакаємо з тобою. А окунець от стовбурчить пірця та й каже Коли ти, куменько, хочеш балакати, то я й так чую. Довго ганялась щука за окунем, та ні, не дожене. А це підпливає той окунь до берега, аж там царівна шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царівна побачила та й підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться. Який, таточку, гарний перстень знайшла. Батько любується, а царівна не знає, на який його й палець надіти, такий гарний. Коли це через якийсь там час допевели цареві, що прийшов купець. А то ох, купцем перекинувся. Цар вийшов. Що тобі треба? Так і так. їхав я, каже, ох, кораблем по морю, віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий, та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов? Так, каже цар, моя дочка знайшла. покликали її. Ох, як узявсь її просить, щоб отдала!» Бо йому, каже, і на світі не жить, як не привезе того персня. Так вона не отдає та й годі. Тут уже цар оступився. Одай, каже дочко, а то через нас буде нещастя чоловікові. Одай. А ох так просить Що хочете, те й беріть у мене, тільки отдайте мені перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені. Та й кинула той перстень на землю. Той перстень і розсипався пшоном, так і порозкочувалось воно по всій хаті. А ох, недовго думавши, перекинувся півнем. Та й давай клювати те пшоном. Клював, клював, все поклював. А одна пшонина закотилася під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв. Як поклював та в вікно і вилетів геть, та й полетів собі, а з тієї пшонини та перекинувся парубок і такий гарний, що царівна як побачила, так і закохалася одразу. Та так же то щиро просить царя й царицю, щоб її оддали за нього. Ні з ким, каже, я щаслива не буду, а за ним моє щастя. Цар довго морщився, як то за простого парубка віддати свою дочку. А далі порадилися та взяли та й удружили їх, та таке весілля справляли, що увесь мир скликали. І я там був, мед вино пив, хоч в роті не було, а по бороді текло. Тим вона в мене й побіліла. Кіне.